Оксана Самкова водить свою дитину в дошкільний навчальний заклад «Михайлик» міста Шепетівка. Один-єдиний садочок, що має опалення, то ми взагалі-то я довольна, що дитина хоч може відвідувати садок, тому що мені немає де її дівати. Заклад єдиний в місті, що опалюється дровами, тому під час дистанційного він приймає дошкільнят з усієї Шепетівки. Завідувачка Світлана Мовчан говорить, частина батьків має змогу залишити дітей вдома. Таким чином розвантажили місця для інших дошкільнят. На теперішній момент сьогодні записалося 30 діток. Прийшло сьогодні 20 діток з інших садочків і наших 80. Це не перевантаження, тому що в нас списковий склад 170 діток. Другий дошкільний заклад – Калинонька – опалюється газом. Саме приміщення побудоване у 30-х роках минулого століття та може зберігати тепло всередині. Цей дитсадок теж приймає дітей з усього міста, розповідає завідувачка Антоніна Дячук. Потужність нашого дошкільного закладу – 112 дітей. В цьому році списковий склад нашого закладу – 102 дитини. Станом на сьогодні – 41 дитина, 10 дітей з інших дошкільних закладів. Шепетівський навчально-виховний комплекс номер 1 імені Миколи Дзявульського опалюється газом. З 18 жовтня на дистанційному вчителька англійської мови Марія Сікачова сьогодні працює з учнями онлайн в приміщенні у верхньому одязі. Ось в мене відкритий 6 клас, і за допомогою Міта ми приєднуємо учнів і працюємо разом з ними онлайн. Я працюю із дому і працюю зі школи. От сьогодні є потреба в написанні певних матеріалів, характеристик для учнів, тому я і в школі працюю. Директорка навчально-виховного комплексу Валентина Гарбарець говорить, більша частина педагогів працює з учнями з дому. На сьогоднішній день в закладі навчається 923 учні. У зв'язку із тим, що в закладі понижена температура, яка в середньому складає 14 градусів, причому є кабінети, де є і нижча температура, це з північної і західної сторони, тому організований процес в дистанційному режимі. Всього в місті дистанційно працює 10 дитсадків та 10 шкіл, що розраховані на опалення газом, розповідає начальниця міського управління освіти Людмила Тихончук. Додає, заклади з громади працюють очно. Крім Плесні і Пліщина, тому що у них теж одний твердопаливний котел, інших електричних. Тому там і дошкільні навчальні заклади, і загальноосвітні працюють в звичному режимі. Бюджетні установи області ще влітку намагались закупити газ через тендери, формуючи ціни на тепло від 20 гривень за кубометр, поступово піднімаючи. Жодна газопостачальна компанія на визначені ціни не зголосилась, розповідає заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук. Ціна на ринку, газопостачальні компанії, вони не видобувають, це газові трейдери, вони купують газ на ринку і з ринковою ціною приходять. Додає, бюджетні установи зараз можуть розпочати укладення договору з Нафтогазом, аби купувати газ за пільговою ціною. Була досягнута домовленість і підписаний меморандум на конгресі, який відбувся не так давно, з місцевими громадами, в тому числі воно стосувалося пільгової ціни на газ для комунальних підприємств, для виробництва тепла для населення і бюджетних установ. На підставі цього рішення кожна бюджетна установа, організація проводить тендерну процедуру згідно закону про публічні закупівлі. Таке рішення їм дозволяє провести переговорну процедуру з компанією НАК «Нафтогаз». Чиновник додає, бюджетні установи зможуть закуповувати в «Нафтогазу» тепло за ціною 16 гривень 55 копійок. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.